По сути, ничего, только один свитер. И так пару кофточек. Все. И паспорт. Больше ничего. Жизнь. Жизнь главное, что мы взяли. Это точно. Це всі речі, які Анна встигла взяти із собою. З Маріуполя жінка виїхала з трирічною донькою та подругою. Розповідає, у рідному місті залишились батьки. Ну, просиділи ми в підвалі 2 тижні точно. І, да, без світу, без газу, без нічого взагалі. Ну, как бы мы готовили на костре, но это было очень вообще опасно. То есть везде, я не знаю, ни на секунду, наверное, не замолкали снаряды эти. Это вообще какое-то зверство. Так пришли кто-то и забрали все, что было у людей. Планы какие-то на жизнь. Только ну, я там только планировала какое-то начать свое дело, что-то там заниматься чем-то. И тут пришли и забрали это все. И дома, и вообще жизнь придется начинать заново. Но я очень благодарна Богу за то, что я просто выжила. Потому что ну, из этого ада, который там был, там вообще ну, нереально было выбраться. В їдальні церкви обідає жителька Маріуполя Ірина. Жінка приїхала з 2 онуками, каже, разом 19 днів просиділи в підвалі. Ями і просто збрасують людей. Просто збрасують в ями людей. Це хорошо, нету такої жари, що от це. Собаки потім будуть тіла розтаскувати, запах. Це що таке? 21 век. Що це таке? Хто це об'яснить? Рука труситься, да я не могу, мне внуки говорят, бабушка, а что у тебя рука трусится? Где бы не останавливались здесь люди с пониманием, пусть их Бог благословит 30, 60, 100 крат. Всем огромное спасибо. Я вообще думала, что нас поселят и располагайся сам, что хочешь. А тут приютили, еду, вещи, что хочешь, что и бери. Если бы тоже было бы тут тихо, я бы даже осталась. У церкві для людей облаштували 3 поверхи. Їм дозволяють залишатись разом зі своїми тваринами. Орина, яка приїхала з Маріуполя разом з батьками, привезла із собою кота. Якщо б я його оставила, то я б сама осталася. Я його люблю сильно. Загалом протестантські церкви Тернополя за день можуть прихистити до 2000 людей, каже керівник координаційного штабу цих церков Іван Гонтар. Вже сьогодні, там через 25 днів, ми відчуваємо все більше і більше, хочуть тут залишитися. Таких людей, розуміючи, що Тернопіль – це така вузлова ланка, ми намагаємося розселяти по області. Села, районні центри, ми знаходимо там помісні церкви, ми просимо, щоб вони знаходили будинки, тому ми їх приймаємо. Чому? Якщо ми тут залишимо їх 1000 місць, завтра приїжджає евакуаційний поїзд, ми не зможемо його прийняти. Тому наша така прохання, умова, пропозиція – залишатися тут максимум на 2-3 дні. Тому сьогодні ми знаходимо і партнерство йде, це є Голландія, це є Німеччина, це є Румунія, це ті країни, де автобуси, ми приїжджаємо туди і там регіональні церкви, вони там приймають, допомагають, вони пообіцяли нам підтримку їх однозначно до кінця квітня, далі ми просимо їх, щоб вони або продовжували, або допомагали знаходити роботу. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.